But this guy, he's got a, this is what is this thing? Привіт. Ремонт is a watch. Yes, ремонт is to, you know, ремонт the watch. Yes, ремонт, yes. Я такий радий, Борис, forever great Britain. Це капець, який я радий. Скажи, що ми вдячні будемо до кінця свого життя. He said, Boris, that thank you. Дякую. Дасть мені дивіться. Борис, я радий, я такий радий вас бачити. Я люблю Британію, вона врятувала нас. Я, мої діти, мої внуки, будемо про це пам'ятати. Це буде жити крізь століття, ці спогади. Ви нам дуже потрібні. Всі це знають. It's nice to meet you, and it's been our privilege to help you have a remarkable president. Mr. Zelensky, who's done an outstanding job, and we simply wish to keep supporting the people of Ukraine for as long as it takes. Дякую, Борис. Я ніколи в житті не мрію вас зустріти. Це найкраща зустріч в моєму житті. Я купила для друзей з Польщі вот таких петушков, они были на бородянке на шкафчике стояли, вот такие вот петушки остались, да, я хотела бы их подарить. I'm from London. No, I'm from Kharkiv. Thank you. No, so sorry. Thank you very much. Cool. Is it for wine or for water? two cockerels. Thank you very much. Дякую. Дякую. І вам дякую. Thank you. Слава Україні. Слава Україні.